25 жовтня відбулась чергова сесія Слов'янської районної ради 7-го скликання. Розпочали зі звіту начальника відділу поліції, котрий розповів про діяльність правоохоронців за останні 9 місяців. Наразі збільшилась кількість звернень – понад 31 тисяча. Щодо кримінальних правопорушень, то зареєстровано 4664 звернень громадян, що мешкають у Слов'янському районі. Скоєно 2 вбивства, 1 розкрито. Тяжкі тілесні ушкодження було скоєно, 1 розкрито. Тілесне ушкодження 20 фактів, 5 направлено до суду. Було скоєно 5 розбійних нападів, розкрито 3. Грабежей ми не допустили скоєння. Крадіжок усіх форм власності було совершено 154, розкрито 58. Далі доповідали про програму розвитку масового футболу у Слов'янському районі. Так, до 2020 року на території громади повинні встановити нові спортивні майданчики зі штучним покриттям. Така практика запроваджується по всій області. Будівництво 85 спортивних майданчиків зі штучним покриттям в Донецькій області. В Слов'янському районі таких майданчиків 3. Плюс у нас в громаді такий майданчик в Олександрівці, і вже такі майданчики є в Дмитрівці і в Черкаському. Тому їх треба експлуатувати і щоб наші дітки займалися. Серед питань – внесення змін до програми щодо захисту населених пунктів від пожеж. Так, представник ДСНС доповів про економію коштів завдяки допомозі благодійних організацій. І далі запропонував перерозподілити заощаджені кошти на придбання нового обладнання. Ці кошти, які були передбачені програмою, просимо перерозподілити в наступному порядку. Для придбання форменого обмундирування 160 тисяч гривень у зв'язку з тим, що з 1 січня 2018 року вводяться нові зразки форменого обмундирування для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежно-технічне спорядження, карабіни, пожежні топори, пожежні пояси, краги, рукава – 50 тисяч гривень та паливо-мастильний матеріал для ліквідації НЕС в екосистемах. Наостанок затверджували програму відшкодування за перевезення пільгових категорій громадян на приміських автомобільних маршрутах загального користування. Серед пільгових категорій – інваліди війни, учасники бойових дій, пенсіонери за віком, інваліди та діти-інваліди на підставі наявних посвідчень.